намагались потрапити до сусідніх країн через пункт пропуску на Буковині. Четверо військовозобов'язаних чоловіків призовного віку спробували перетнути кордон на легковому автомобілі. Однак під час перевірки документів охоронці кордону затримали ухилянців. Про свій намір незаконно перетнути рубіж мешканці Житомирської, Харківської та Чернівецької областей зізнались самостійно. Ще 8 чоловіків було затримано на кордоні з Румунією. Усіх чоловіків було доставлено до прикордонних підрозділів для складання матеріалів та притягнення до відповідальності.